Добрий день. Сьогодні я вам розповім, як встановити ось бродкастер і почати стрімити для івента вибори. В даному випадку вибори. Значить так, заходимо, шукаємо Play Market. Відкриваємо Play Market. Переходимо в розділ додатки. В розділі додатки шукаємо ось пробіл бродкастер. Знаходимо ось бродкастер. У мене встановлений, а ви заходите і нажимаєте встановити. Тинс, нажали встановити, воно встановилось і у вас вже є. Так. Заходимо в всі програмки. Знаходимо ось бродкастер, відкриваємо його. Бродкастер відкрився. Далі під червоною кнопочкою нажимаємо кнопочку мережі. В верхньому рядку пишемо rtmp://stream.channel17.kyiv.ua 2.1935 це порт слеш спільно. У рядочку стрім пишемо кам, скільки ваша кам є. Ну, дивіться в документі. У мене кам 07. Далі publish live. Brandwidth – це швидкість динамік. Вона буде динамічно реагувати на зміну трафіка. Так, далі. Обов'язково заходимо в значок мікрофончика і виставляємо кодек Nelly Moser. Якість виставляємо 44. Ну, можна 22, але краще 44. Більше нічого не міняємо. Так, ще заходимо в налаштування. Сама нижня кнопочка. І виставляємо Setting Autosave. Це для того, щоб ваші налаштування не збивались. От. Після чого гайпи все налаштували, починаємо стрімити. Нажимаємо червону кнопочку. Стрімінг. Воно думає. Все, пішло. Ви в ефірі. Ви стрімите. Блимає червона кнопочка. Значить, все добре. Коли вам треба закінчити, нажимаємо на червону кнопочку Disconnected. Стрім закінчився. Все. Ви відстрімили, вас побачили.